Чеченські інста – воїни в Мелітополі. Бойові буряти в пологах. Пологі. Збочені дагестанці у Василівці і вічно голодні якути на передовій. Якути, от ці, вони ж, якісь неадекватні люди, Вони, друг друга там чуть не режуть, Як амбіції Путіна про один народ вбивають росіян? І чому їм ніколи не справдитись? Настигим виїхати, поїхали, треба нам, спасибо. Двоє чмобіків з Якутії тиждень в окопах без харчів і води. Їм не звикати жерти мишей. Для окупанта з депресивної Бурятії наші пологи краще, що бачив у житті. У Мелітополі залякують і грабують жителів кадирівці. Як от Тимур, який активно веде інстаграм, куди викладає свої подвиги. Три віджаті іномарки, на яких вже замінив номери, а от він наче патрульний зупиняє автівки. А от випускає обойму в чисте поле у кращих традиціях тікток-військ. Для мусульман саме дон. Удобне для життя дон. Місто – це Росія дон. Бо там панує беззаконня. Племінник Кадирова, якого призначили наглядати за Запорізькою областю, Хасан Ібрагімов, провів новорічні канікули у Криму, де влаштував бійку. Шотрма лейтенантами відгамселили руського Ваньку, бо той не захотів поступитися жінкою. Время настоящей свободы, о которой мы все мечтали, пришло. Русські у цій ієрархії виявилися слабшими. У Васильівському районі Вадим Сергієв з Ростова-на-Дону підірвав себе гранатою, бо дагестанці вимагали грошей, погрожуючи зґвалтувати дружину і матір. Це нікому не цікаво, відповідь командування. І це вже друге таке самогубство. Напередодні один з чмобіків ЛНР повісився після зґвалтування кадирівцями. Рамзан Ахматович, ми не шайтани. І не повинні терпіти уніження чеченців. Русські благають їх не гвалтувати. Навмисне потрапляють в госпіталь. Десятку давай, щоб я завтра ти на передову поїдеш. Масово спиваються, через що командування віддає брудні накази. 25 по 11 нікуди нікого ніяких бань із-за того, що народ весь або здаються в полон, що, судячи з усього, найгуманніше, що може статися солдатом Росармії.